Селищних рад, де проводяться виїзні дистанційні пункти. Як правило, такі заходи проводяться на базі сільських селищних рад, як я вже говорив, в бібліотеках, відділах культури. Крім того, це може проводитися, якщо є якісь там громадські організації, ще якісь установи, наші партнери, і ми виїжджаємо. Безпосередньо перед цим анонсуємо свій виїзд у засобах масової інформації, чи сільська рада дає оголошення, розміщує в місцях більшого скупчення людей для того, що з такого-то таке, ми будемо приймати людей.